Привіт, Україно! Ну що ж, настав той момент, коли ми збираємо сою. І сьогодні, як в один день, і вітри, і дощі, і все на світі. Коротше, починає накрапати дощик, але ми поки що все ж таки не зупиняємося. Тут залишилось, ну, блін, соток 50, напевно, прибрати. По волозі поки нормально, якби йде. Ну, заміряли декілька разів, коротше, 9, 9,5, 10, 11, таке. Більше, якби, не показувало по волозі. Тому продовжуємо роботу. Значить, по налаштуванням для комбайна Славутич використали налаштування, які на горох використовуються по брошурці. Але трішки там з корективами. Нижня решта майже закрив, бо багато мусора йшло в бункер. А і верхній подовжувач теж там, ну щось, коротше, по 12 мм, що верхній, що подовжувач. Бо подивились, в домолот дуже багато сміття просто йшло на домолот на другу обробку. 300 років воно там потрібно. По висоті зрізу трошки пізніше покажу, Юра принесе рулетку. Але тим не менш, більш-менш якби ще й нормально виходить. На п'ятках працюємо, 3 кілометри в годину швидкість. Більше даєш, почина гавкати. Ну, єш сируваті ж стебла, і тому створюються такі проблеми. Ось така картинка ззаду комбайна, як бачите. Там ворох десь сипається, десь подрівнювача вилітає солома. А після проходів отаке виходить. Як бачите, на небо, я ж кажу, хмарненько. Тому просимо ще півгодинки хоча б потерпіти, будь ласочка. Ось так воно, проход до проходу. Зріз, можна подумати, що і високий, звісно, місцями. Ось бачите, тут ось сантиметрів до 10 виходить. Ну, це видно, що поле нерівне. А ось по центру трошки нижче. Ну, трошки, ну, нижче. По втратах є втрати. Вона ж, я ж кажу, почала трошки стріляти вже, сипатися. І де-інде бобики залишаються на, ну, на зріз, що нижче. Ну, нижче зріз, коротше, ми не зробимо. Тому що почне горнути землю. Тому що, ну, поле якби кривувати, ну, така підготовка була у нас до посівної, свої нюанси. І тому, ну, ну, маємо, вже зроблено те, що зроблено, якби головне більш-менш якийсь урок винести на наступний посівний сезон, ну, як ми її посіємо для себе. Це найголовніше. По вимолоту, значить, так як є сируваті, оце отакі, деякий відсоток отаких. Ось бачите, вона ще зелена. Ясна справа, що її чекати, це не дуже слушна, якби, думка, правильно. І тому її, я дивився, ми зупиняли молотарку завантажену. Ну, можна сказати, 80% її вилітає отак от, після барабану, вона така і вилітає, не розмолочена. Тобто оцю зелень всю, воно викидує на поле. Подрібнює потім і викидує. Ну, по суті, так, це можна вважати втратами, але, ну, теж воно, якби, в бункері нам 300 років потрібно, зелень оця, щоб її потім допрацьовувати, якось віяти, чи, ну, головняк, коротше, собі зайвий здобувати. Тому Бог з нею, хай вже летить на поле. Тим паче, тут це, ну, зелень, реально, якби, з неї вода біжить майже. Так, отаке діло у нас тут іде. Операторів, коротше, хоч греблю гати, а на комбайні робити ніхто не хоче, да, Юра? Рулетку давай мені. Батько не дає на комбайні. Не дає? Mm-hmm. Чай, не хоче, кнопочки сам нажимає? Yeah. Та він і на Ніві особо не давав, якщо чесно. Що там? Як на обід. Получається щось чи ні? Я зараз жду. А, я не побачу нічого. А воно так все тут не видно, так. Вроді 100%. Ну нічого, потім, я думаю, буде щось видно, так? Да? Mm-hmm. Давай там, не налажай тільки. Хорошо, що було. Поняв? Алло. Поняв? Поняв. Молодець. Так, значить що, подивимося зараз висоту зрізу. Середньостатистичну, так би мовити. Ну, можна і, буває і вище, буває і нижче. Ну, коротше, да, до 10 см, 9-10 см зріз.
Ну, я ж кажу, нижче ми просто фізично не зможемо, тому що буде горнуть землю. Буде горнуть бугорки, ямки там, ну коротше, таке. Техніка безпеки.
дорога! Я думаю. Скільки ти зараз? Два? А, три кілометри теж, так? Ровно три. Ну, буває під гавкою, так? Ну, воно Юрко каже, що набирало, типа, да? А, ну, чуть-чуть набирає, там чуть бачить пішло. Ага, і ось озвучок пішов. Ну, воно ще ж самий кривий участок поля буде, виходить. Тут оце де яма, оце ось зараз через метр, от, де сліди трактора, це там яма, то ж розора була, вон кривенько. Ну, коротше, 9-10 сантиметрів виходить зріз. Правильно? Так. Рулетка я міряв, якщо. Ні, ну ти по землі этот, херачиш така, ну воно протягує, не знаєш? Ну, трошки протягує, 9-10 см. Ну все одно я дивився там стрючки, де не те там оставляло дуже рідко. Так вроді менше, ні, так вроді менше, рулетка я міряю 9-10 отак от. Ну коротше, ну все одно нормально. Там от я дивився, де бобики валялись, ну, після комбайна, а ходив же ж масив у ній. Вони ж стріляти, то як почало ж чуть-чуть. Тобто воно не факт, що то щось під комбайн. Ну, звісно, щось і комбайн тіряє, ну, не без цього. Ну, тут 1,47 я тоді, 1,45, ну, хай 1,5 гектара. То таке. Та огороди, ні, огороди, то таке ми можемо примірно глянути, чисто по полю. А то огороди, бо там то зелень, то це. Так, у Фіді ріденька. Так, у Фіді вона якась ріденька. Та, може, тьомна якась ріденька. Ну, де краю зелені? Ні, а от ось поливали. Тож вони, о, зелена полоса, якщо бачите, то ж люди, ну, нам віддали частину городу, а частина залишилась, і як полив був, вода попадала, і там ще зелена, коротше, вона. Ну, ми зрисемо її всю. А там вон чорненька. У Сереги, бачиш, вона хорошо зійшла тоді. От вона на огороді рівномірно, так. Да. Після люцерки вона хорошо зійшла і вона така красива там стоїть, ну, темна. Хороша. Дощ капав, бачиш? Так, я говорю, та ну йолки, дай ну, часа, ти чо, прикалуйся чи що? Ну, раз-раз і все, і нема до поля. Ну, десь 1,7 виходить, на площі десь там, по колу так. По площі? Так, все місяць. Ну, не може. Yeah. Ну, тому що у нас ж посіма. А, хоча ми трошки шкрутнулись там. Ну, якщо так, так. Да. Максимум. Ну тут 8 соток у нього. 7. Чи 7, чи 8 соток. Ну, а у Сереги там 10, 10 може 12. Well, yeah, ну, от yeah. Полтора, де, ну, да, до 1,7. Ну, побачимо. Ну, нічого, вже почти почне, там пару тонн 100% є. Зараз там вже, а може трошки більше, бо я знаю. Ну, то таке. Примерно потом скажем. Так, ну що? Вот такого ми накосили. Кінці хапанули трошки земельки, тому бачите, що вийшло. Нічого не вийшло. Ну, коротше, зараз висипем, тоді покажу. А, зараз нормально пішло, а тільки я включив, там ото ж земля та що-то хапанули, тут взагалі нічого не видно було, просто. Зараз я поки сніму. Це підеже шпійник батько, ну викличе молотар, бо обметеже ж бункер, щоб ще щоб це вигрузити. Війник там в кабіні шлифі. Так, ну значить, отаку картинку ми маємо. Зверху це сміття сипануло з огородів. Ну коли маси, коротше, немає. Я і решту, то в принципі прикривав, ну все рівно якби отак кидає оці стрючки. Половинки. От на огородах ми трошки підісрали оцим ділом, оцю сою. Ну нічого, в принципі, через сепаратор пропустимо по посівмату, скільки треба. Нам, може, ще комусь треба буде то таке. Значить, ну що по врожайності? Ну ось дивіться по газону, якби. Оце ми висипали. Ну, та ну трьошка буде. Ну хай з брудом, якби з грязі. Ну хай тут ну, 100 кілограм, хай буде мусора там. Ну може 200, ну реально, якби оцінювати. Ну до 3 тонн, грубо кажучи, 1,6. Якщо брати, ну на огородах там, коротше, слабенький врожай був. Якщо брати там 1,6, то, в принципі, 3 тонни нормас, я вважаю, це майже по 20 виходить, там, ну, грубо кажучи. Ну, хай 18, там, центнер, якщо брати чистою. Так, є отож нюанси, що там трошки нерівні сходи були, але це все наші цілком проблеми, цілком погодні проблеми, те, що були трошки ми що
запізнилися, там можна було проборонувати, і тоді були сходи рівненькі. Ну це вже пущений момент, якби на наступний рік, я думаю, ми ці помилки не допустимо вже. Зараз це залишки. Це Юрко, віддать, обнів. Ну так, обнів бункер. Трошки сипануло. Ось. По ну, крупноті насіння. Ну ось таке, бачите, не дуже крупне. Дробленого майже немає. От половинок там, ну, я думаю, це зумовлено тим, що вона не дуже така пересушена, скажімо так. Вологомір, в принципі, отаку масу хватав, якщо брати навіть зелененьку таку штучку, то от показував від 9 до 12%. Ну ми її отак зараз в газоні полишимо, а завтра чи післязавтра, ну як будемо, доробляти її зразу на посівмато двіє, там це все діло. І от і побачимо, що вона там буде виходити. Я думаю, теж може відосик зніму, якби для цікавості, як вийде налаштувати сепаратор і що буде виходити. Ну і потім як-небудь, я думаю, треба буде на пророщування кинуть, напевно, зробити. І, ну, щоб знати відсоток 100%, ну, щоб бути впевненим в ній, що вона нормально сходить. Так що отак от, ну, погода дала нам прибрати, якби дощик не пішов сильний. Тому, якби, якось так. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Зібрали сою, нам аж легше стало, якщо чесно. От чуде. Легше стало, бо що дощ не пройшов, що ми її зібрали. Ну, втрати, звісно, як я і казав, були, але ну, не серйозні, якби. Ми були готові до більших втрат. Ну і, скажімо так, той факт, що вона дала там чи по 18, чи хай навіть і по 20 центнер. Ну, дощики у нас проходили, безумовно, але, ну, в принципі, у нас соя по 20, ну, хлопці, це щось з чимось, коротше кажучи. Ну, я думаю, в наступних відео якось будемо доробляти, і ми більш точно дізнаємося і вагу, і все. Тоді скажімо точну інформацію. Все, дякую за перегляд. Будемо заганяти комбайна. Йора, бункер! Бункер! Будемо заганяти комбайна. Зараз перекриємо. Ну, бункер треба закрити, щоб не знести кришки наостанок. Ну і все. До побачення. Комбайн встановили, не переживайте, до спуску, так що все буде нормально. Бачите? Зупинився. До побачення.